Коли ти відкрив трейд, тобі не обов'язково сидіти за комп'ютером 24/7 і чекати, поки він піде в твою сторону. Для цього є тейк-профіти на біржі. Давай розглянемо, що це таке, як їх виставляти, як їх рахувати. Тейк-профіт – це автоматична заявка на біржі, яка фіксує твій прибуток. З англійського take-profit – take – взяти, profit – взяти прибуток. Взагалі, для чого він потрібен? Він потрібен для декількох моментів. Перший момент, щоб тобі не сидіти за комп'ютером 24/7. Ти відкрив трейд, виставив стоп-лосс take-profit і все, собі йдеш, робиш свої справи. Наприклад, як воно виглядає? От давай тобі покажу приклад на біржі Bybit. В них є демка, до речі, дуже класна. Я додавлю інструкцію в описі, де ти можеш потестити, як ставити take-profit, стоп-лоси. Там один той самий функціонал, що на реалі, але ти нічим не ризикуєш. От представимо собі ситуацію, ти відкрив трейд, ти заходиш на біржі, ось тут, я бачу, пише таке take-profit, стоп-лосс, ти береш, виставляєш take-profit, нехай там ціна 95 тисяч, виставляєш стоп-лосс там 105. І ти можеш зайти, закрити термінал, закрити все і піти по своїх справах. І не дивитися, ці стоп-лоси take-profit, вони працюють 24/7 на сервері самої біржі, і вони закриваються. Це перша причина. Друга причина – це будуть ось такі моменти. Приклад тобі трейду, який я взяв минулого місяця по біточку. І якби в мене не стояв take-profit, я би не зміг би цього заробити. Тобто я стояв в угоді на падіння від цієї ціни 102 тисячі. І бачиш, оці зелені штучки – це місця, де я виходив. Я виходив частинами, до речі, про це теж поговоримо. І бачиш, тут першу частину я скинув, і другу частину закрився автоматично по take-profit в 00:15. Тобто я спав цей час, і якби в мене не стояло take-profit, бачиш, як ціна швидко відкатилась. Тобто замість того, щоб заробити ось такий хороший рух, я б нічого б не заробив. Тому take-profit дуже важливі з двох причин. Давай далі з тобою, як його ставити, як його рахувати. Перед цим, прямо зараз, скачай PDF-мануал по нашій торговій стратегії, по нашому підходу, де ти дізнаєшся, які індикатори використовуємо, які підходи, які стратегії, під час якого ринку, як правильно торгувати. Ми напрацьовували це доволі багато часу, я б сказав, навіть декілька років. Тисячі наших студентів, які пройшли наше навчання, допомогли це створити, щоб ти прямо зараз використав і став зразу прибутковим. Для тебе це безкоштовно, посилання буде в описі. Як ми виставляємо take-профіти? Take-профіти ми обов'язково виставляємо від стопа. Що я маю на увазі? Перед тим, як ставити take-профіти, треба знати, де будуть наші стоп-лоси. До речі, про стоп-лоси буде відео, я додавлю його опис, дуже раджу подивитись. Чому так? Тому що в трейдингу ми не заробляємо з того, що ми праві в кожній ситуації. Ми заробляємо з того, що наш take-профіт плюс більший за мінус декілька разів. Для take-профітів дуже важливо, коли ви їх виставляєте, використовувати оці штучки на TradingView. Бачите, тут є ось цей long-short. Long position, short position. Як це все відбувається? От представимо собі ситуацію, ви вирішили відкрити трейд там вверху діапазону. І ви виставили стоп-лосс там, допустимо, 2%. Ми майже всім новачкам рекомендуємо спочатку навчитися заробляти 1 до 3. Чому це важливо? Тому що ми можемо заробляти в трейдингу, навіть коли ми не праві в більшості випадків. І коли ви забираєте хоча б 1 до 3, це означає, що вам потрібно 30% ситуацій бути правим, щоб принаймні бути в невеличкому плюсі. Тому ми всім новачкам на початку вчимо, як ми виставляємо take-profit. Ми використовуємо цю штучку на TradingView, і ви дивитесь, що ваш стоп-лосс такий. Ось тут, бачите, ось оця частинка. От прямо я її зараз підсвічу вам. Ось тут пише risk-reward. Тобто це є співвідношення ризику до прибутку. І коли ви новачок, я вам від щирого серця рекомендую навчитися брати 1 до 3. Чому так? Тому що навіть якщо ви візьмете 100 трейдів і там 20 з чимось з них буде плюсових, ви будете біля нуля. А для новачків ви отримаєте дуже багато досвіду. Тому 1 до 3. Обов'язково ви маєте прописувати ваш ризик на угоду. Тобто, якщо, от, допустимо, ми відкрили зараз трейд. От давайте прямо зараз ми відкриємо з вами трейд і подивимося. От представимо ситуацію. Ми відкрили з вами трейд на падіння по бітку зі стоп-лосом там 2% від руху ціни. Бачите, ось тут прямо буде писати, де це є, 2%. Take-profit в такій ситуації 1 до 3. Бачите, от 1 до 3. Буде ось тут.
І TradingView нам пише прям сам, де поставити Take Profit, де поставити Stop Loss і з яким об'ємом зайти. Інструкція про це буде в описі до відео. І що ми робимо після цього? Ми заходимо на біржу і ми, наприклад, з вами відкриваємо угоду на падіння 0,005 по бітку. Угода 0,005. Тут бачите, показує value в доларах, скільки це буде в перерахунку от прямо зараз в доларах. Далі ми йдемо вниз, виставляємо стоп-лосс. Стоп-лосс у нас буде по ціні 102 714, 102 714, а Take Profit буде по ціні 94 403. 94 403. Бачите, тут буде Take Profit співвідношення 1 до 3. Що це означає? Якщо ціна піде в нашу сторону, ми заробимо в 3 рази більше. А якщо ціна піде проти нас, ми получимо стоп-лосс. Далі. Ви на біржі також в будь-який момент можете собі міняти Take Profit, бачите, підтягувати, тягнути вверх-вниз. Плюс ви можете закривати угоди частинами. Дуже часто, коли я даю сигнали в клубі чи аналітику, я даю дуже часто ось такі от приклади. Оце крайній трейд по бітку, де я давав, де заходити, де виходити. І бачите, я дуже часто даю ось таких дві цілі. Чому так? Тому що я майже завжди даю першу ціль на математичному співвідношенні 1 до 3 або 1 до 3,5. Щоб люди, які зайшли в трейд, вони тут скидують хоча б 30%, і це означає, що вони вже сидять без ризику. Як це відбувається на біржі? Тобто на біржі, бачите, коли у вас є трейд, ви можете зайти, бачите, ось тут є такі кнопочки Limit, Market, і тут пише Close Buy. Тобто ви можете виставити, от представимо собі ситуацію, ми вибираємо, наприклад, тут, нехай там 30%, от там, наприклад, ми вирішили там 33% закрити при тому, щоб ціна дала, наприклад, співвідношення там 1 до 2. Де тут буде 1 до 2? 96 362. І все, і ми ось тут виписуємо 96 362. І бачите, що тут відбувається? Тут з'являється ось така лімітка, і тут повний Take Profit. І якщо ціна йде в нашу сторону, ми скидуємо частинку, а потім другу частинку. Тобто, підсумовуючи по Take Profit, основний варіант по тому, як ми з командою визначаємо Take Profit, це математичний. Тобто, це коли ми чисто беремо це співвідношення 1 до 3, 1 до 5, 1 до 4. Новачкам я вам щиро рекомендую взяти математичний. Чому так? Ви відторгуєте хоча б 100 ситуацій, і тоді ви вже будете розуміти, коли можна попробувати потягнути. Є ще другий варіант, як виставляти Take Profit. Це відповідно до сильних зон. Але, щоб його знати, треба спочатку розуміти, що таке сильна зона. От допустимо пару прикладів. Ось оцей трейд, чого, наприклад, я ось тут ставив Take Profit в самий низ. Тому що оце була якраз ось оця ситуація. Давайте зайдемо на Reply і подивимося її. Тобто в мене була перша зона, ось оцей локальний сильний рівень. І я дуже часто перед ось такими локальними сильними рівнями виставляю Take Profit. І ми якраз відкривали трейд на падіння, тобто ми першу частину скидали, коли ціна дала співвідношення, якщо не помиляюсь, 1 до 4, а другу частину я вже скидував чисто з урахуванням зони. Це не було математично, це було тому, що я тут бачив ось таку сильну зону. І я його якраз тут виставляв. Чи новачкам варто використовувати сильні зони? Тобто я би все рівно вам рекомендував спочатку поторгувати математично якийсь час, півроку, пару місяців, і тільки тоді вже вчитися визначати сильні зони, і тоді вже визначати, де ставити Take Profit. Підсумуємо вам. Обов'язково ставимо Take Profit. Коли новачок, фокусуйтеся на математичний підхід, 1 до 3, перші 100 трейдів. Сильні зони – це коли вже у вас буде більше досвіду. Замість того, щоб підтягувати стопи, краще скидуйте частинами. На біржі ви можете виставити навіть декілька цілей, 5 цілей, 6 цілей, скільки побажаєте. І прямо зараз дивіться ось оцей плейлист для новачка, де ви отримаєте відповідь на питання, як рахувати, як користуватися цими штучками на TradingView, щоб розраховувати ці об'єми, як вираховувати ризики, яких помилок уникати. Все це буде тут, тому прямо зараз беріть, відкривайте і дивіться. До зустрічі!